Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні ми робимо макіяж без пензлів. Відео несе суто розважальний характер. Хочу іще раз щиро вам подякувати за ваші такі теплі і добрі коментарі, за вашу підтримку. Знаєте, що кожен ваш коментар, кожна ваша вподобайка – це не тільки велике дякую і просто величезна підтримка і мотивація для мене, це також допомагає моїм відео продвинутися на YouTube і так їх буде бачити більше людей. Тож ставте вподобайку на це відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а ми починаємо. Так, я одразу збираю волосся. Прошу свого чуба, щоб він не падав дуже на обличчя. Просто вологою серветочкою трошки очищую шкіру. Тому що я це нещодавно вже робила. І просто хочу освіжити. Беру базу для обличчя від Innisfree. Наношу потрошку на обличчя. Ця база трошки приховує пори, блюрить шкіру. І повинна ще трошки стримувати себум, кожний жир. Але тут я не впевнена, тому що в мене достатньо жирна шкіра. І то треба тестувати з різними тональними кремами. І дуже багато факторів може на це впливати. Але скажу, що база працює візуально дуже добре. Так як ми працюємо без пензлів, я просто розчесую брови. І трохи фіксую волоски гелем від Hot to Be. Беру консилер Maybelline Fit Me у відтіночку 20, наношу тут на зону синців і пальчиками розтушовую. Консилер від синців мусить бути трошки жовтуватим, оранжуватим, таким лососевим, персиковим. Як хочете, назвіть, але повинен трошки жовтіти. Але якщо у вас прям сині круги, то легше взяти такий прям рожуватий консилер. Перед нанесенням тону трошки зволожу шкіру фіксатором для макіяжу MAC Prep and Prime Fix Plus. І можна теж трохи пальчиками допомогти. Тепер я беру тональний крем від Enough Collagen Ultra 10, тому що він легкий і зволожуючий. А якщо ми будемо наносити якусь дуже плотну тональну основу пальцями, то я не думаю, що в когось добре вийде це зробити. Наношую на руку трохи. І ось так, побільше на центр. Побільше там, де в мене почервоніння. Ще одне натискання. Сюди, на носа. І ось так тональну основу трохи розтушовую пальчиками. Кортить залізти одразу усіма, щоб було швидше. Але я за якість, а не за швидкість. Слухайте, виглядає досить непогано. Thank you.
Завершили, тепер протираю руки. Я тільки не подумала про те, що якщо я наношу таку легку зволожуючу тональну основу, то її зазвичай потрібно припудрити, а припудрити без пензлика це якось, ну, дуже важко буде уявити і зробити. Тому буду сяяти сьогодні. З корекцією обличчя тут буде попростіше, тому що ми беремо просто кремові продукти. Кремовий скульптор від Top Face відтіночку 001 і кремові рум'яна від La Mer відтіночку 402. Беру стік, наношу собі ось тут по складочці. Так, це будуть мої тіні. Трошки під очима. Можна ось сюди. Так, треба не перевершити, тому що мені все це пальцями розтушовувати. Так, скульптор. Давайте ось сюди трохи. Ось так. Сьогодні нос скульптурувати ми не будемо. Трохи нанесу сюди. Контуром на сьогодні усе. Так, обережно тут прихлопуючими рухами розношу контур по повіці. Тепер цю сторону. Тут повинен бути цей мем, де стоїть такий чувак і каже: вау! Nice. Дивіться, як гарно в нас виходить. Мені вже дуже подобається. Так, тепер трохи ось тут підташувати згори. І ось цю нижню границю трошки. Ось так, щоб її було помітно. Так, не забути розташувати лінію на підборідді, бо в якомусь із відео я забула і прийшлося вирізати трошки більше шматочків з відео, ніж мені хотілося. Але там була прям така полоса. Дивіться, як гарно. Чи там мені знову потрібно одягти окуляри? Та ні, начебто непогано. Так, тепер давайте нанесемо рум'яна. Я теж нанесу спочатку на руку, щоб не перебільшити. І наношу на оченятка, щоб був якийсь колір, не тільки тінь, скульптор. Так. А тут так само прихлопуючими рухами по щічкам розношу. Точніше вже по вилицям. Які ми свіженьки з вами. Так, ну хайлайтер беру від Revolution. Прямо ось так пальчиком наношу. На кінчик носа. Куточок ока. І в мене тут завалявся тестер Наташа Дінона Pour Love. Ось такий відтіночок. Такий бордовий з фіолетовими блискітками. Давайте нанесемо його на рухому повіку.
О Боже, як же я без пензля зараз це буду розташовувати? От дурна. Так, нанесу поки на друге око, а потім беремо з вами люстерко і прям ось так буду дивитися і намагатися все це розташувати. Так, вибачаюся за свій такий трошки сексі голос хрипотцою. Я була на дискотеці, а ще вчора були в басейні і якось там наоралася, настрибалася, потім наплавалась на вулиці, там такий теплий басейн, але це все на вулиці, і якось в мене підсів голос. Блін, ну сяє він дуже гарно. Але... Треба було мізинчиком наносити, мізинчиком. А я як завжди, вибачайте. Так, тепер і тут трошки додати треба. Блін, він прям переборщила. Так. Так, цей палець я витру. Тепер буду мізинчиком підлазити і там, де моє люстерко. Беру люстерко і підлажу мізинчиком тут вже більш локально. Начебто непогано. Ближчий до моєго кольору очей. Бо тіні трошки з червонинкою такою, а в очах є зелень. Я знаю, що я обіцяла вам зняти відео про кольорове коло. Я це зроблю, я пам'ятаю. Просто зараз перед Різдвом, такий насичений час, дуже багато всього треба зробити, я просто не встигаю. А це відео, воно таке, як не сказала, що складне, але багато часу на нього потрібно витратити. А я хочу зняти гарно, щоб все зрозуміло було. Тому, я думаю, вже буде після Нового року. Я розповім про кольорове коло, про те, як підбирати якісь кольори, щоб підкреслити колір очей, наприклад. Тому підписуйтеся на мій канал. Виглядає досить непогано. Якщо б в мене був пензлик, я б нанесла це трошки повище, але зараз я не буду вже ризикувати, тому що краще ворог хорошого. Але знаєте, що я зроблю? Я візьму зелений олівець від Ламель і нанесу його на слизову. Повинно бути гарно. Так, нам якось потрібно трошки нанести тут на міжвіку, на нижній повіці. Але щоб і пальцем можна було підтушувати. Так. Трохи роблю такі, наче, стрілочки. Тепер беру туш. Це Евелін. З рожевою тут спіралькою. Я вирішила ще наклеїти такі маленькі куточки. Але стрілку малювати не буду, тому що мені здається, що цей пензлик на підводці, на лайнері, це теж пензлик. І це буде як маленький чіт, читерство. А ми сьогодні робимо взагалі без пензликів. Наношу клей. Це не мій улюблений клей для вій, але я його ще хочу довикористовувати.
І свій я вже купила. Він чекає свого часу. Це, напевно, як всі знають, Duo клей прозорий. А це клей від Be Perfect з Beauty Bay. Він чорний. Ним потрібно дуже обережно працювати, тому що можна ткнути і буде чорна пляма. Клеїмо її. Є такий маленький нюанс, що на тіні не клеються вії, вони просто спадають. На них налипають тіні на клей і все. Тому зовсім без підводки, без лайнеру в мене не вийде. А мені прийдеться зробити маленьку стрілочку, але тільки по повіці, не буду її витягувати. Для життя я б не клеїла ці вії, не підводила поко, але так як я знімаю відео, трошки вій, ну вони завжди гарніше виглядають, ніж свої. Підводка застигла, я беру тепер вію і пробуємо тепер. Ну все, тепер вона сіла і сидить як рідна. Тепер беру олівчик і просто підводжу контур губ. І все, на цьому наш макіяж без пензлів готовий. Зараз розпущу волосся. І ось так виглядає наш макіяж. Чесно кажучи, навіть я очікувала набагато гіршого результату. А тут, ну я б не сказала, що цей макіяж зроблено без пензликів. Виглядає навіть дуже гарно. Все підтушувалося достатньо непогано. Мені трохи не вистачає пропрацьовки брів, але загалом я дуже задоволена. Поставте, будь ласка, вподобайку на це відео, напишіть в коментарі, чи сподобався вам макіяж. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі! So I just wanna know if I should keep your number.